Для створення фортифікаційних споруд спочатку залучили важку будівельну техніку. Екскаватори риють за вказаним маршрутом, згодом окопи доводять до ладу військові. Мобілізований старшина з позивним «Рудий» каже, працюють у посиленому режимі. Виконуємо необхідні роботи по укріпленню лінії оборони міста Запоріжжя. Зараз знаходиться така оборонна споруда, як бліндаж. Це початок. Готуємо до оборони все, наш підрозділ. По необхідності ми його займаємо. Роботи йдуть за планом. Об'єднала схід і захід, тому що сосни нам, ялинки, смереки, все надіслано з Івано-Франківської області, наш карпатський ліс український. Нам допомагають також хлопці на техніці із технікою, яка приїхала з Рівненщини. І очікуємо ще допомогу з інших центральних регіонів України, які теж будуть допомагати захищати Україну на підступах до Запоріжжя. За словами речника Запорізької обласної військової адміністрації полковника Івана Арєф'єва, окопуються на кількох ділянках, ймовірно, наступу російських військ. Ми повинні готуватися до різних сценаріїв. Хлопці на фронті виборюють перемогу і повертають обратно нашу територію, а хлопці, які знаходяться в тилу, готують міста до зустрічі ворога, якщо, не дай Боже, вони прорвуть нашу оборону. Іван Арєф'єв каже, зведені фортифікаційні споруди допоможуть зберігти життя захисників та більш ефективно реалізувати заходи з оборони Запоріжжя. Новини на Суспільному. Запоріжжя.